А хлібець треба давати дитині. Якщо ви бачите, що ваша дитина страх має, що ваша дитина чимось настрашена, що ночою кидається, що є якісь дивні такі поведінка дивна вам, треба хлібець давати 9 днів підряд, але хліб, щоб був начитаний від переляку. Зверніться в будь-який меседжер, я кожній мамі поясню, що треба зробити, якщо ваша дитина так себе поводить дивно, але ви не знаєте, як допомогти, ви ходите до лікарів, ви пробуєте любі якісь такі методи там з медицини, ну вони вам не допомагають, а не допоможе, тому що це не медицина і це не їхніх справ рук. Це дитина або наврочена, або дитину настрашили дуже сильно, якась темна сила. Будьте дуже обережні, пильнуйте за своїми дітьми.